Ну, а тим часом кажемо доброго вечора правнику Валентині Тиличенко. Пані Валентино, доброго вам вчора вечора. Мало гікатися, бо ми вас вчора цитували і ще раз цитували, пробуючи опанувати народним недоторканцям. Це я про цю ситуацію, яку очільник парламенту Парубій і генеральний прокурор назвали днем парламентської ганьби. Це вчорашні два подання по зняттю недоторканності з Колєснікова, ну і Героя України Вілкула. Два провалені. І один з аргументів, який ви критикували, а він часто лунав з трибуни, а ще частіше потім в телевізорах українських, це про те, що їм не сподобалось якість обвинувачення, яку представив генпрокурор з трибуни Верховної Ради. Перспективи такі штуки не мають, сказали народні депутати з трибуни Верховної Ради. Хтось не голосував, хтось пішов гуляти. Вчорашній день був насправді ганьбою парламенту українського, який зараз працює. І з кількох різних причин. Ну, по-перше, парламентарі теоретично повинні бути дуже освіченими у сфері права, тобто розуміти, як мінімум, основні підвалини. Угу. Вони повинні були би розуміти, що депутатська недоторканність є винятково для того, щоб не допустити переслідування якоїсь особи з якогось політика, з політичних міркувань. Тобто, якщо є подання на конкретного депутата, депутати, перш ніж вирішити, дозволити чи не дозволити притягнення до кримінальної відповідальності підозрюваного, з'ясовують тільки одне – чи є справді підстави підозрювати, що вчинено злочин, притом незалежно який злочин, незалежно від того, чи він курку вкрав, чи він багато мільярдів украв, чи мільйонів там і так далі. Чи не вигадані ці підозри в принципі якісь? І, звичайно, в жодному разі депутати не мають права підмінювати суд і оцінювати, чи якісне, багато хто оперує, неякісне обвинувачення. От, власне, це так, хлопці, частіше, тут ще нема обвинувачення. У поданні описує прокурор, ну, генеральний прокурор, бо про нардепа йдеться, описує тільки ті підозру, підстави, так? Навіть не підозру, навіть ще раніший етап, тільки ті підстави, які змусили їх задуматися, а чи не вчинив цей депутат злочин. І треба їм провести певні слідчі дії. А для цього і для має цього бути повинно бути дозвіл парламенту провести ці слідчі дії. Так, але депутати завжди унікають слідчі дії. Так? Та, звичайно, унікають. То вони унікають, тому, спираючись на свою недоторканність? Звичайно, звичайно. Власне кажучи, це було би нормально, якби провели слідчі дії, почухали потилицю і сказали, ми помилялися. Насправді ця особа не вчинила нічого кримінального. Інший варіант. Почухали потилицю і сказали собі, таки схоже, що він так. Але доказів зібрати нереально. Все, закриваємо кримінальну справу. Ми зі свого боку, коли спостерігаємо роботу прокурорів і слідчих, звичайно, ну, ми, я маю на увазі суспільство, звичайно, ми робимо висновки. Якщо вони весь час стріляють в молоко, пані, тим часом зменшуємо кількість шизофренії, повертаємося до нашої теми. Нагадаю нашим глядачам, хто що не долучився. З правником Валентиною Тиличенко ми говоримо про ганебний провалене голосування зняття недоторканності з двох регіоналів депутатів. Це під соусом немає перспективи такого подання. І ви нам якраз власне пояснили, що це навіть не подання і це не є матеріали слідства, які мають оцінювати депутати. Це є подання депутат тільки на позбавлення недоторканності, які навіть менше, ніж сформульована підозра. В принципі, підозра часто приєднується до цього подання. Добре, прочитали підозру, але всі ми розуміємо, що підозра – це ще не є обвинувальний висновок, який потім піде остаточно за результатами після проведення всіх слідчих дій і так далі. Тоді, що можна з цим зробити? Тобто, я маю на увазі, бо ми вчора казали, що велика кількість народних депутатів вирішила погратися в судді Верховного суду, а друга частина голосувала ногами, просто знак солідарності. Не хотіли сфігурувати. Що тепер з цим особи робити взагалі? А нічого не робити. Та особа залишається недоторканою. І час то йде. Вчора один з аргументів звучав. Ну, подумаєш, семилітньої давності події, описані у цьому поданні. Та не збіг строк притягнення до кримінальної відповідальності. А відтак, байдуже, 7 років чи 3 місяці минуло після інкримінованих дій.
Отже, це теж не аргумент. Ще один аргумент, але якщо не проголосували, не дали дозволу притягнути до кримінальної відповідальності, то ці 7 років скоро можуть стати і більшою кількістю років. І тоді вже точно пройде строк притягнення до кримінальної відповідальності. І тактику. Так? Ми бачимо, що в змагальність в українських судах головний сценарій для адвокатури – це А. Багато адвокатів, які мають заявляти одне і те ж, бо мають право. Це вже ви описуєте тактику як завалити справу, як врятувати, врятувати, я би може і в лапки взяла, як врятувати клієнта в ситуації, коли клієнт таке справді винен. А якщо візьмемо, прикладемо це до реальних судів, які вже набридли, бо вони скучно виглядають в телекартинці. Скільки років йде, Єфремов так і не зрозуміло. Рішення суд не ухвалює, там затягування. Чи там така складна справа? Справа там не є простою, але її давно вже можна було би розглянути. Взагалі в будь-якій справі, там де є можливість у клієнта заплатити своїм захисникам, завжди, на жаль, і без винятку. Виняток становлять ті історії, де було укладено угоду із слідством і все-таки підозрюваний погодився на співпрацю із слідством. Ну, що є позитивним, на мою думку, так, то в більшості справ захист вдається до таких не зовсім, вони законні, тому що ж за це не можна нікого притягнути до відповідальності. Методів, як затягування через неявку, через вимагання більшого часу на вивчення. Потім змінюємо персональний склад захисників, вони знову матеріалів, часу на ознайомлення з матеріалами просять і так далі. Скільки взагалі можна, в принципі, тягнути? Потім ще... Хороше дуже запитання. Потім ще приносять ті докази в справі Януковича, які взагалі не мають відношення це, до справи. Як в Оболонському суді, абсолютно так? Точно. Тут покладається все на розсуд суду. Суд зважує. З одного боку, кримінальне право, воно в будь-якій державі збудоване таким чином, щоб будь-яка людина могла максимально себе захистити, будь-який підозрюваний. З іншого боку, якщо суд вбачає, що підозрюваний навмисно міняє, наприклад, персональний склад захисників регулярно тільки для того, щоб вони безкінечно просили часу на вивчення матеріалів справи, то нашої такої практики достатньо немає, бо у нас ще судді залишаються заляканими, далі можемо про це поговорити. Але я переконана, що в цих випадках, так як це зробив суддя у справі Януковича, можна призначати, для цього бажано б закон трошки поміняти, призначати безкоштовного захисника від держави, який би, зрештою, з одного боку таки виконував свої обов'язки захисника, але з іншого боку був один і той самий, як мінімум, щоб його вже не міняли. Тобто це один з варіантів технічно міняти просто склад захисту. Звичайно. А от коли повернутися до справи Єфремова, чи до справи, наприклад, Кернеса, є багато справ, там де тягнуть, суд просто... Переважно збігається бажання захисту тягнути, щоб не було вердикту, із бажанням суду, це бажання можна зрештою викликати шляхом стимуляції якоїсь, із бажанням суду не ухвалювати жодного рішення. Для суду дуже легко і просто і комфортно. А що може таке бути, коли вже суд є, наприклад, по керівництву суду? Що може бути такий варіант, що суд такий не ухвалить ніякого рішення? Як сказати, вигадати можна все, що завгодно. Суд може тривати дуже-дуже довго, потім суддя, діставши хороший гонорар, вирішує припинити свою діяльність в якості судді. Іде на пенсію. І піти, та чому на пенсію? Просто піти у відставку за власним бажанням. Ага. І все почнеться з самого початку. А почавшись з самого початку, знову можна затягувати, знову можна іншого суддю мотивувати і всяке таке інше. От тут хочу я зрозуміти. Це у нас такі унікальні портнові ківалови, ви це все заклали, такі підвали, що у нас можна грати в жуйку безконечно, поки ішак чи падишах помруть. Чи ні, це в цілому ні. світі так? Це, по-перше, наша неповага до суду і відсутність у суда бачення себе судом, тобто немає самоповаги у суддів у багатьох, не у всіх, але у багатьох.
Це проблема всього нашого суспільства. Тут не тільки Портнові, Ківалові винні, ми всі винні. Я от сьогодні, власне, подумала про те, що ми весь час говоримо про корупцію. Звичайно, що перш за все ми застосовуємо це щодо державних службовців. Ну, бо в бізнесі яка корупція? Це просто бізнес-стосунки. Але ж там також є те, що аналогічне до корупції. Той приходить відкат, вимагає не державний службовець у бізнесу, а дві фірми, два працівники. Тобто це діагноз цілому суспільству. Воно в державі не працює, але вже є корупціоне. Таке маленьке, а вже турок. А вже воно обманить і державу, якщо працюватиме в державі, і обманюватиме свого працедавця з бізнесу. Бо воно живе тільки сьогоднішнім днем. Сьогодні дістати відкат. Повертаємося до суддів. Це проблема нашого суспільства. І ми її будемо вирішувати дуже довго, бо нам треба змінити сприйняття людей один одного і самих себе. Нам треба змінити ставлення до правоохоронних органів. Нам треба змінити ставлення до суду. В свою чергу, працівники і суду, і правоохоронних органів теж повинні змінити ставлення до реалії. Пані Володимир, є великий момент. От якщо повернутися до цікавої справи про мера улюбленця частини одеситів Труханова. Угу. Та? Ми бачили в інтернеті скани і російського паспорта, і грецького, і італійські матеріали слідства, так що, відповідно, це громадянин Всесвіту. Здавалося б, все. Відкритий чоловік. Але коли повернемося до суду, який мав ухвалити рішення по ньому і заступнику мера Одеси, угу. Так? То він привіз свою бригаду. В нього своя бригада, це майже 2000 штиків. Це такі вишибали, це, що в нас в народі називається підкачені тітушки, фактично бандити. Угу. Ці бандити блокують залу суду, журналісти не можуть попасти, бо вони блокують, кажуть, що там немає місця. І закон не передбачає майже ніякої серйозної відповідальності за такі дії. Держава не діє, суд не діє, люди на вулиці починають пробувати пробратися туди, застосовують силу як бандити, так і поліція. Та ж лишається поліції робити. І що робити з цього всього? От я просто показую приклад, як з Труханової справи було. Поліція по можливості, тому що, по-перше, не всіх там затримали, звичайно. По-друге, закон не аж такий жорсткий щодо цих осіб і так далі. Зараз дивимося. Це все, що відбувалося під судом. Поліція по можливості притягує до кримінальної відповідальності. Добре, але суд щось може зробити, чи не може? Держава? Держава – це і є поліція наразі, бо правопорядок в такій ситуації насамперед поліція встановлює. Ви знаєте, тут у мене є великі сумніви, що суд щось хоче робити в цій ситуації. Це все, що ми встигли проговорити, на все, що в нас був час. Але я дякую за роз'яснення і пояснення. Правник Валентина Тиличенко не лише про вчорашні ганебні неголосування, але й про те, як це виглядає в хорій палаті номер 6. Далі ми подивимося, які новини в цій палаті. А після новин ми продовжимо.